сказати, що зі мною вчора це й було. Це була така проєкція цікава, що я хочу все-таки нею поділити, щоб інші не потрапили під неї. Ні, я хочу поділитись історією про проєкцію, щоб інші так, ну, щоб інші щось побачили, зрозуміли. Взагалі, кожну зміну, коли я працюю, я завжди думаю про те, щоб встигнути або на богослужіння, або на молитву. І я завжди якось так, не те, що планую, ну, в кінці кінців не в моїх це руках, але я просто завжди продумую трошки наперед і думаю, о, якщо не буде людей в ресторані, то я відпрошусь, якраз встигну на молитву. Ну, так собі вчора. Теж щось цілий день так думаю, Боже, зроби так, щоб там до вечора менше заказів. І якраз я так поки доїду, поки туди-сюди, ну на крайняк зайду в Макдональдс. Тому якщо не буду встигати додому. Ну, бо я люблю, коли Біблія під рукою там, щоб почитати. І все. І вчора, значить, так класно все складається, складається по часу, і я ж така. В 7 я вже вилетіла з ресторану, думаю, 2 години мені вистачить. І якраз вилітаю, і по дорозі у мене вже в голові, значить, промову собі, значить, конструюю. І що ви думаєте, я ж така вся в цьому, то в один магазин, бо Настя щось замовила, в інший магазин, бо мама щось попросила. І так туди-сюди, прибігаю додому в 9, язик на плечі, і така, фух, встигла. Але щоб ви думали, я навіть не змогла включити радіо. Навіть не змогла. Ну, не те, що я не хотіла, ілі, чи настільки прям була втомлена, що рука. От просто мене відрізало все, кажу, не буду, не включу, не хочу, втомилась. І пішла в ліжко, значить, і заснула. І, ну, я про що хочу сказати? Про те, що, ну, якщо ви розумієте, що ви, ну, що ви хочете от приділити цей час для тата, то так і робіть, щоб вас нічого не зупиняло. Ну, бо мене зупинило щось, якийсь момент, він мене зупинив, і прям я прибігаю додому і думаю, блін, я встигла, але я не хочу і не буду. І якось так, блін, ну, чесно, мене як вимкнуло, просто. Оте бажання, щоб скоріше, і я навіть читаю, ну, чат, читаю там, думаю, блін, якраз після Інни, якраз встигну. І така тема. Я навіть не змогла включити телефон. Я його так швирнула, думаю, блін, як я втомилась, швирнула його так. І все, і значить заснула, і вже прокинулась з будильником. І думаю, блін, ну що це було таке? Я ж так готувалась, я навіть просила відпустити мене раніше. Я навіть підготувала там декілька, ну, от іноді у Насті питає, Настя, про що сьогодні молимось? Ну, вона там мені підказує про друзів, про сім'ю там. І так у мене все в голові так складалось, ну, думаю, якраз все, біжу. Коротше, не добігла. Вот. Що це? Це, ну, блін, що це, як не проєкція, як не намір мене зупинити? Ну, що це? Не зрозуміло. Вот. Я так думаю, якраз завтра розкажу. От, я, ну, якось так, така йде. Тобто не зупиняйтесь. Якщо ви собі задумали, цей час для Бога. Все, ви його приділили, сіли, приділили, почитали, помолились. Все, приділили час Богу, він буде вдячний, бо, ну, він не любить, коли його, ну, зневажають. От. Ну, якось я так подумала, що я вам це розкажу, просто щоб інші такого не робили, як я. В нас є дві природи всередині. В кожному з нас є стара і нова. І стара природа опирається Богові. І вона не хоче, і вона не буде, так, якщо їй дати волю. І вона буде робити по-своєму, якщо її не змусити сильною рукою. І якщо нова природа недостатньо сильна, то стара буде перемагати. Буде перемагати, особливо з використанням сили демонічного царства. Вам будуть давати проекцію, то буде так, якби ви стояли на краю гори, так, і вам дали шпіца, і ви полетіли просто, бо нема за що хапатися. І далі попа тяне вниз, і все, і ти нічого не зробиш. А що треба було? Не стояти на краю гори. Не треба було ставати на край, де тебе можуть попхнути, не треба ставати
заходити за жовту лінію в метро. Не треба туди заходити, за ту лінію. Чи яка вона там, червона чи жовта, яка намальована на краю платформи. Там ще пів метра зробили, щоб ти міг зробити крок і впертись ногою. Але якщо стоїш на краю, тебе пхнуть, і ти, може, не хочеш падати, але тебе вже ніхто не питається. І ти полетиш. От через те послуг збудовується прогресивно, вкладаючи в нову людину захисні шари через правду. Через послуг до правди. Я не підходжу до краю, тому мене не зможуть штовхнути туди. Я не роблю певних речей, які забезпечать мені падіння в гріх. Я не хожу в неправильні місця, в неправильний час, з неправильними людьми. Бо якщо я туди хожу, то я обов'язково буду робити гріх, неправильні речі. Бо там їх легко зробити, і легко мене обманути, і легко мене спокусити, і легко зробити так, щоб я впав. Наприклад, чоловік не залишається ніколи наодинці з не своєю жінкою при закритих дверях. Ніколи. Пастор Стівенс дірку в голові зробив усім, хто його слухав і слухає. Заборонено чоловікові залишатися з жінкою при зачинених дверях, якщо то не його дружина. Чого? Тому що то є край урвища. В якийсь момент ти туди полетиш. Може не зараз, може то станеться через 20 років. Але саме так, наприклад, був розкол в нашому служінні саме останній, в 4-му році. Чоловік залишився з іншою жінкою. І він займав позицію в служінні, і за то було дуже багато негативу. І половина, ми були в 170 країнах світу, зараз тільки близько 100 країн. Половина церков відкололася, бо сатана забив цвяха там, зробив тріщину і зробив поділ. І відколов величезну частину служіння. І щоб ви розуміли, ті, які пішли, їм недобре ведеться. Більшість з них уже не церкви. Вони розвалились. Він понищив тисячі віруючих по світу, їхнє свідчення і ходіння з Богом. Через принцип «вражу пастирі розпорошиться вівці». І він так зробив. Він вибрав момент, коли пастор Стівенс помирав, так? І це сталося, здається, після його смерті одразу. І він вдарив по служінню. А ми не збудовуємо послуг і не даємо місця для диявола. Не можна йому давати місце. Через цей самий принцип, щоб завжди бути в служінні, я особисто, я брав на себе завжди відповідальність в церкві, так, в громаді, яка би робила неможливою мою відсутність на служінні. Я не мав права не прийти. Як? Ну, наприклад, я займався звуковою апаратурою в церкві. Це були 90-ті роки, і звукова апаратура – це був такий великий музичний центр з висувними колонками, які в двох чорних кульках Бос мусив приносити на кожне богослужіння і уносити. Приходити раніше всіх, іти пізніше всіх, і це діло розставляти по сцені, підключати мікрофони, настроювати звук, щоб нічого не фонило, і записувати на ньому ж богослужіння, так, на касети ми ще писали, так, касетники були. Я не міг не прийти, бо не буде богослужіння, якщо я не прийду, я не маю права не прийти, я може не хочу, я може дуже втомився, я може не можу, так. Але я мушу, я мусив приходити. І я завжди вибирав собі таке служіння. Старався бути, і, ну, вони то досить такі напряжні речі, так, і відповідальні, і там черги якби не було на такі місця, так, особливо. Або музичне служіння, так. Я граю, як я не прийду, а в нас всього два інструменти. Так? Якщо одного не буде, це прославлення, вважай, завалили. А прославлення – це важлива частина богослужіння. Ти не можеш не прийти, ти мусиш бути. Або, наприклад, перекладач, так? Ти не... Уявіть собі, так? Пастор прийшли проповідувати, перекладача немає.
Що, зірвав богослужіння, але нема права зривати богослужіння, бо то вже, ну, тут капець проступок, так? Я ж не ворог Божий, так? Я учень Божий. Я вибирав собі таке служіння, щоб я не міг пропускати. Ну, і це фактично була Божа підказка, так? Бо я... Служіння – це не така річ, яку сам собою береш, тебе ще мають поставити, але я завжди до них прагнув, і мене завжди туди ставили. Я не міг пропустити богослужіння, бо, ну, бо така позиція, так? От. Аж дотепер, так? Я би, може, і зараз пропускав богослужіння, так? Але якби не був пастором, так? От. Але я мушу йти, але я не хочу. Але жінка каже, ти мусиш. А чого? Бо ти пастор. От такі от справи, так? Зробіть собі неможливим непослуг до Бога. І так можна у всіх речах, так? Візьміть на себе відповідальність, яка допоможе вам. Відповідальність часто допомагає. Наприклад, якщо водіть когось до церкви, і вам буде тяжко пропускати богослужіння, бо ви, ладно, ви не почуєте, але ваша дочка не почує, або ваша подруга не почує, або ваша мама не почує, якщо ви її не заведете. Або він є інвалід, який не знає, як попасти пальцем в телефон сам, і йому треба цей тикати пальчиком, щоб він підключився. Так? Таких інвалідів зараз чимало виявилось. От. Приведіть його на богослужіння, бо якщо ви не прийдете до нього і не включите йому, то він не буде. І що? І буде далі бити свою дружину, так? Чи ненавидіти своїх дітей, чи руйнувати своє життя, чи знов стане алкоголіком. Візьміть на себе відповідальність. Відповідальність може врятувати вас від вашої плоті. Це дуже цінний лайфхак, я вам здаю. От. А ще можна плоть обдурювати, так? Тому я дружина спеціаліст у цьому, вона дурить плоть. Вона погоджується, каже, ні, ну, звичайно, я не піду, я така змучена, я не поїду на богослужіння, так? Але їде, так, і вже коли їде, каже, ну що ж, вже ж я поїхала, вже ж вертатись не буду, так, в слідуючий раз не поїду, так. Ви чули, вона то часто розказує. От, тому що так можна, бо демони не знають, ну це вже на практиці, практична річ, вони не знають, що відбувається в нашому житті, в нашій голові. Вони бачать нас ззовні, як інші люди, вони не знають, що ви задумали. Особливо, якщо ви на лобі собі не пишете, я тебе буду зараз обманювати, так? Якщо ви робите вигляд, що ви змучені і їдете додому, але сідаєте не в ту сторону в метро, так? В сторону богослужіння. А вони би, може, вас ще на платформі зупиняли. Бо вони мають владу там створювати хаос і всякі... перепони, там, не знаю, якої злодія би до вас направили, щоб вам... Знаєте як, ну, ви, може, не знаєте, але дехто знає, що часом є такий період, коли стаються тисячі і одна річ, щоб ви не потрапили, якраз під час богослужіння. Хтось помирає, комусь терміново треба допомогу, саме під час богослужіння, так? В когось страшна біда, і нема нікого, хто би його врятував, і ви єдиний спаситель, щоб його врятувати, так? А після богослужіння йому можуть інші люди допомогти, але от під час, то тільки ви. І ви мусите робити цей тяжкий вибір. Або ви за Богом, так? Або ви рятуєте людину. Це демонічний вибір. Тут вибирати нічого, ви йдете за Богом. Нема права бути нічому під час богослужіння. Нема права бути нічому під час уроків. Нема права бути нічому під час благовістя. Нема права бути нічому під час вашого послуху до Бога. Чого? Бо послуху до Бога – це перша річ, а решта є друга, третя і п'ята. І коли ви собі це вирішуєте в серці, раптом всі ті люди пропадають кудись. Вони перестають гинути під час богослужіння чомусь. Дивовижний збіг. Так? Але це не збіг, це у всіх так трапляється. Це перепони, щоб вас відволікти від слідування за Богом в царстві. А Лариса...